Під час акції протесту в Венесуелі загинули 4 людини, двоє з них неповнолітні. Ще понад 300 людей постраждали, дехто від вогнепальних поранень. Такі дані оприлюднив голова неурядової організації «Венесуельський кримінальний форум». Нагадаю, в Каракасі та низці інших міст Венесуели тривають акції проти президента Ніколаса Мадуро. Для розгону демонстрантів правоохоронці використовують сльозогінний газ і гумові кулі. Із мене витягли 62 гумові кулі. Я не відчуваю свого тіла. Кулі були у спині та у руці. Я навіть не біг, а вже просто лежав на землі. Проте офіцери і далі стріляли. Я стояв перед Національною гвардією. Вони почали стріляти. Я злякався і побіг. Вогонь по мені став іще інтенсивнішим. Поцілили і спину, і руку, і ногу. Ставлення цієї влади до людей жахливе.